Чудово, доброго ранку, мій хороший. Як завжди, ми записуємося вранці. Сьогодні ми робимо 28-й капітель. Зараз я вам його покажу. І приступаємо. Поїхав. Gestern hatte ich Durst und habe Saft getrunken. Вчора я хотів пити і випив сік. Ось ці, щось спустилося. Ось ці часові форми, які у нас винесені в заголовкові, нам необхідно з вами розібрати. Hatte – це перфект. Перфекта, імперфекта, претеритум. А habe getrunken – це перфект. Поїхали. Vergangenheit – минуле. Gestern – вчора. Letztes Jahr – минулого року. 1979 в 79-му році. Infinitive – arbeiten – працювати. Preteritum – ich arbeitete. А perfect – ich habe gearbeitet. Перекладаються вони однаково. Працював. Fahren – їздити. Ich fuhr – я їздив. Ich bin gefahren – я поїхав або я їздив так. Sein – бути. Ich war – я був. Ich bin gewesen – я був. Haben – мати. Ich hatte – ich habe gehabt – я мав. Müssen – мусити. Ich musste – і habe müssen. Я мусив können, могти, ich konnte, і habe können. Тут ще machen є у нас. Могти, я міг. Wollen, хотіти, ich wollte, ich habe wollen. Я хотів, dürfen, сміти, ich durfte, ich habe dürfen, смів. Sollen, вартувати, ich sollte, мені варто було, ich habe sollen. А якщо Gegenwart und Zukunft, і зірочка в Zukunft, зараз я знайду, für die Zukunft benutzt man meistens das Präsens. Для майбутнього використовується в основному Präsens. Значить, Gegenwart – це теперішнє, а Zukunft – це майбутнє. Jetzt – зараз, heute – сьогодні, morgen – завтра, im nächsten Jahr – наступного року. Presence – ich arbeite – я працюю або я працюватиму. Ich fahre – я їду або я поїду. Ich bin – я є, я буду. Ich habe – я маю, я матиму. Ich muss – я мушу, муситиму. Ich kann – я можу, могтиму. Ich will – я хочу, захочу. Ich darf – я смію, буду сміти. Ich soll – мені варто, мені треба буде. Що пишуть? Практично, оцей fast – це практично. Усі дієслова використовуються в минулому в перфекті. Hilfsverben – допоміжні дієслова sein і haben. І модальні дієслова spricht man in der Vergangenheit im Präteritum. В претеритумі вживаються допоміжні дієслова sein, haben і модальні дієслова. Також в імейлах і листах використовується перфект. Дієслова geben, wissen, brauchen використовуються в претеритумі. Es gab, wir brauchten, ich wusste. Він взяв, ich wusste, я знав. Wir brauchten, ми потребували. Meine Kindheit, перша вправа, моє дитинство. Які часи стоять в реченнях? Presens, perfect чи preteritum? Schreiben Sie, напишіть ви. Ну, поїхали. Так, перше. Ich habe zwei Geschwister. У мене двоє сестер. Я маю двох сестер. Presens. Наступне у нас буде ich war nie im Kindergarten. Я був ніколи в дитячому садку. Це претеритум. Ich hatte oft Streit mit meiner großen Schwester. З моєю старшою сестрою я постійно сварився. Hatte. Претеритум. Ich bin gerne in die Schule gegangen. Я із задоволенням ходив до школи. Що ти не хочеш писати? Чому? Завис чи що? Чому щось стілось не хоче писати? Можливо, він хоче розрядитися, побачимо. Бінна. Віганден. Щось не пише стілось. Це ми так і записуємо у клас. А що таке?
Бін геганген, не зрозуміло. Бін геганген, це перфект. Боже, ні. Ден давар з ніхт золанвайлих і віцохауз, тому що там не було так нудно, як вдома, це претеритум. Mit 7 Jahren konnte ich lesen und schreiben. 7 років я міг уже писати і читати. Und von da an habe ich immer viel gelesen. І з тих пір я почав багато читати. Ich habe auch mit meinen Freunden gespielt. Я також багато грав зі своїми друзями. Aber ich habe nicht so gerne Sport gemacht. Але я не дуже любив займатися спортом. Ich wollte Journalistin werden. Я хотів журналістом стати. Aber nach Mahnen meines Vaters sollte ich Apothekerin werden, це дівчинка. Але мій тато вважав, що я повинна стати фармацевтом. Heute bin ich Lehrer. Сьогодні я вчитель. Ось так. Є успіх. Оп. Це піде до нас в Телеграм. Ви бачили, там вже п'ята частина неправильних дієслів. Вчіть, будь ласка. Друге, умцук, переїзд. Ось вони переїжджають. Ось якась інтрига. Тягнуть якийсь маятник, не дуже щасливі. Претеритум чи перфект? Додайте дієслова. Поїхали. Гестерн. Вчора. Ich bei meinen Freunden. Був я у своїх друзів. War, тому що sein. Я хотів їм допомогти із ich wollte, модальне дієслово в претеритумі, з переїздом допомогти. Vorher sie ein kleines haben вживається в претеритумі. Раніше вони мали маленький будиночок. Минулого року вони придбали, тут уже перфект, немає таких заборон, модальних дієслів sein, haben, таке інше. Haben, gekauft, придбали. Ми müssen, нам довелося претеритом, тому що модальне дієслово wir mussten. Нам довелося багато меблів перетягнути, але am Abend, ввечері були ми готові. Waren wir fertig. Dann, потім ми разом поїли. Haben gegessen und getrunken. Купили. Бачите, наші модальні, господи, наші неправильні дійслова вилазять. Um 22 Uhr bin ich nach Hause gefahren. Чому bin? Тому що дієслово руху fahren. Я був. Todmüde. Смертельно уставшим. Ich habe gleich geschlafen. Я одразу заснув. An freier Tag schreiben Sie den Text in der Vergangenheit. Вільний час, напишіть текст в минулому. Так, gestern. Ну, ось я так розумію, що ми будемо тут писати. Gestern war ich glücklich. Ich musste nicht arbeiten. Ich musste nicht arbeiten. Ich hatte Zeit. Und ich konnte machen. У мене був час, і я міг. Що я хотів? Ваза. Ich wollte. Я моїй подружці подзвонив. Ich habe. Кому? Meine Freundin. Дзвонити, angerufen.
Вона мене відвідала. Зі хат мій безухт. Dann haben wir zusammen eingekauft. Zusammen eingekauft. Danach haben wir Haben wir einen Spaziergang? Am Main gemacht. Можна я не буду писати am Main gemacht. І поїли. Und in einem schönen Restaurant und in gegessen. Так, am Abend sehen wir увечері, am Abend haben wir uns. Wir uns noch einen Film. Можна я не буду писати ім кіно? Ангезеєн. Ангезеєн. Лезе іх нох ein bisschen. Там шла фіхі. Останнє речення. Ім бет хабе іх нох. Habe ich noch ein bisschen gelesen? Dann habe ich geschlafen. Потім я заснув. Кінець. Так, що у нас тут? У відпустці цього року і минулого додайте Vergangenheit минуле. Минулого року і Gegenwart теперішнє. Dieses Jahr möchten wir im Urlaub nach Kanada fahren. Möchten. Ми хочемо. А минулого року хотіли ми. Wollten wir im Urlaub? Куди? Nach Kanada. Що? Fahren. Так, wir sind nach Toronto geflogen und 2 Wochen da geblieben. Auf Präsenz, як буде? В теперішньому часі wir fliegen. Nach Toronto. Und bleiben 2 Wochen da. Und bleiben.
Wir haben Glück, denn wir haben Freunde in Toronto. Wir hatten нам пощастило, ми мали щастя. Wir hatten Glück, denn wir hatten Freunde in Toronto. Wir können bei ihnen übernachten und müssen kein Hotel bezahlen. Ми могли в них переночувати, не платити за готель. Wir konnten bei ihnen. Übernachten. Und mussten kein Hotel. Bezahlen. Ja. Deshalb konnten wir nach einer Woche Urlaub in New York machen. Відповідно, deshalb können wir noch einen. Woche in New York machen. Dort besichtigen wir viele Museen und gehen abends aus. Там відвідуємо ми багато музеїв і виходимо вечорами гуляти. Dort haben wir багато музеїв, viele Museen. Besichtigt und sind abends, du musst die Sonne rufen. Und sind abends ausgegangen. Tag, mein Mann war gerne in Kneipen und mir haben die Museen Spaß gemacht. Tag. Mein чоловік засідав в кафешках. Mein Mann ist gerne in Kneipen und mir machen die Museen Spaß. Спасибо. І мені робили музеї весело, тобто їй було весело ходити по музеям. Und ich kaufe New York natürlich ein. Я скупилася, звісно. Und ich habe in New York natürlich eingekauft. Wir kommen am Samstag zurück und leider muss ich am Montag wieder arbeiten. І знову треба працювати в понеділок. Wir sind am Samstag. Zurückgekommen. Und leider musste ich, на жаль, leider, довелося мені понеділок знову Амін. Ну що? Так. Пробуємо. Це все йде в Телеграм. Ну що, не стомилися? Сподіваюся, що ні, тому що нам треба працювати. Так, дивіться, урок сьогодні є п'ятий.
Зараз я запишу, що це у нас урок 32 вже. Еть. Є таке діло. І ми з вами відповідно еть і еть. Це все відправляємо. Зараз я теж туди закину свій урок. Ось. Він у нас записаний, получився. Ну, нічого не зробиш. До зустрічі, мої хороші, до завтра вчіть неправильні дії слова.